Сховався. Були ми в цьому монастирі, Гіртаївський район, село Герце, так? Так. Були в монастирі, там на конюшні, але нічого нам не вівили. Ніяких коней так лише посередині познімали трохи, не хотіли нам не вивезти жеребця, там гарний жеребець є. Багато там коней є, але коротше все у стайнях темно, що не видно. То, що зняли, то зняли. Вибрали це. Вибрали сусідове коня, коні. Ми ж не знаємо ціни, так будемо дзвонити питатися. Запах. Ну, сусід, покажи. Сховався. Вижу, моє задоволення. Та ти дивися, дивися. Ну, що хотів сказати. Підписуйтеся на канал, кладіть лайки. Хочете, би знімав щось, їздив. Мало лайків, мало підписок. Не знаю. Плануємо тепер десь поїхати на Закарпаття, там є гарні коні. Не знаю, якщо в неділю, може в неділю. Якщо в неділю не вийде, вже на другий тиждень десь. Трохи далеко туди, 300 чимось кілометрів. Сусід їде на Закарпаття. Сусід їде з нами. Якщо там вийде, поїхати туди, там гарні коні. Більше не знаю куди, що. А, по Стрій повернемо, там до своїх знайомих. Знімаємо там, що вони мають. Файні коні мають теж. І вроді би все. Хто хоче, хто має гарні коні, то пишіть. Там є номер в описі, дзвоніть. Де є файні коні, може хтось видів. Жеребці. Вели все. Що є цікаве, ми приїдемо. Познімаємо. Вже туди, на ту Львівську область, теж збираємося віддавна поїхати. Десь на днях поїдемо. Що більше казати? Дорога файна. Зараз самі взвіте. Всі шепчуть. Там з лошем є. Де? А це жеребець там? Я радила. Так. Яка шия гарна. Шия жеребця. Ветко? Пішов. Не дуже. Бідіди. Шию ветку. Бідіди. І ногу губи. Губи жили. Файн теж. Ну? Файн. Файн. Ну? А от у коні. На майки. На. Головка. О, тобі. Файн. Та я видела. Я тут ходила. А що це за куди? Тоже якась. Непроста. Це жеребець? Файний вловок, так? Да?
красавец, а? Все снимала я кобилу тоже. Налево, куда направо? А кобил, так кобил, да? Да. Ти що, як то його не відкотився? Капець свої. А скільки йому інтерес? Це бухти. А ну чекай, підійди. Скільки вдати нам, а? Три рази денно їде. Корма. А ні, не? Ну. Лабуть. Так, так. То кінь же, ребят, це ще кінь. А той білий. О, там подається. Куди ти йдемо, Марія, Марія, стой, стой. Зараз мене будете викидати. Продається? Не знаю. А по чому який цін? Зараз нікому за це. А що там всередині багато коней? Є потім підток. Точно? А чого ти нічого не кажеш? Що це під током? Ти та файна вже. Будемо нами. Ти та файна. З током це? Ну а як ти не кажеш, що це під током? Скільки це? 12 вольт. Коня вбиває. Скільки? 6 вольт. Скільки це? Та файна куди. Тут усі піднімає. Що, речевна така, ні? Та файна кобила. Я та теж не... Та біла. Ні, та файна. Яка? Ото, якби за ціну договорилися, то може... Темніша? Яка темніша? Та як дві ці однакові. Ота.
Ота Широк. Там є багато сюди, Ніколь? Може, будемо, що там є? Там є. Пауза, знаєш. А що кінь той так ходить? Часно. Хоче зайти? Виділа, як танцює кінь? Що, буде зайти хоче? Так, йди подивися, як він танцює. Я ще такого не виділа. О, лебеді. Класно. Вони ж тут зимують, так? Ага. Дивіться, як файно лебеді зимують. Капець, ну. Класно. А потім ідуть на плут, так? Да. Прикольно. Які фонді? А фонді продаються? Да. А які ціни там, не знаєш, так? Це твоя хазайна. А це що, агапка? Да. Весь агапка. Кобелка? Да. Агапка. І це теж, так? Да. Цапом не геть викрутися, ще один цапом. Тут не видно нічого. Викинь його гарно. Там? Тут темно. Там є лошачки. Алло. Це жеребчик? Що є? Кобел. Це звичайний звичайний. Кобел. А, ти приїхав, так? Ти приїхав. Там були маленькі. Продам. П'ять. Так, потім улечки. Ти приїдеш, бо десь на так. Ти багато. Так, так. Малий. Зараз, зараз, тобі буде. Вони не. Завертаєшся. Рукаву. Вертайся назад. І направо, удачки. По прямій. Що його? Ні, удачки буде. Ой. То файно там. Удачки, та як ідеш назад. Ти повний файно. І лебеді файно. Оглоука. Ту оглоука, блядь. Я думаю, я вже тоді... Ну. Спортивна. Десь повертай на кудашки, їдеш звідси зараз. Скільки їх? Потім їдеш. Поні дуже файно. Красно по чому? Запитаємося, потім напишу. По чому? Купиш дітям поні. Вони віддавна Настя просить. Красно скільки стоїть? Зараз я нікому можу. Каже, того жеребця в його спині, не реально. Ну то його видко, але то темно все. Файно же, весь. Дуже файно. Може б його видно? Видиш, дивись. Може б не його видно? Ні. Темно капець. А подивися в камеру. Я вижу, але файно капець. Ну. То видко, що шиє в нього. Тут взагалі там. Це лоса не продається? А? Ні, ні, ні. Ой, яке маленьке. Ну. Ой, ти таке. На. На. Що, другої сарай. Є коні? Так. Так? Що є? Ще коні, другу. А. Тут поники. А? Як би включив такого? Такого буде саме служиться. А це похожий на барона. А? На барона похоже. Ні, але похоже. Вятко так? Трохи краще. А? Трохи краще. А то темно капець. Ах, який жеребець теж файн. Ну. Може би теж все бив. Та що ти тут нічого не є? Це класно. Тоже ясачка. Це класно. Це дороге. Чуєш, а ви хотіли поні? Я хотів поні, купив. Ну я тут поні. О, сусідове, зніме сусіда. Найшли сусідове поні. Він хоче коні. А, я ще два слова скажу, але зараз кінцево, я був тому буду. Це затемно тут. Шачко. Маленьке. Це
считалось танцовать не меньше раз. Ну як він так бідекий? Я вже такого не виділа. Шартоші перше собі так робить. Я собі туди прийшла, навіть ніхто не каже, що тут підток. А там, то що то підтоком. Що ти їх слухаєш? Ну, але кінь боїться, дивися, він того хоче сюди, і того гуляє, так? Нема ніякого того. А люди зараз киваються.